Мої вітання, ви дивитесь АТІВІ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Цей тиждень ознаменувався декількома визначними датами та подіями. Дні народження та дні визволення відзначили Кролевець, Білопілля, Шостка та Суми. Та для школярів Сумщини найважливішим, безперечно, став початок нового навчального року. 40 тисяч вихованців дитячих садочків та майже 100 тисяч школярів з початком вересня після літніх канікул повернулися до навчальних закладів в області. Лави нової української школи поповнилися більш ніж 10 тисячами першачків. Їх завдання – навчатися із задоволенням. І це легко, бо серед новацій НУШ заборона оголошувати оцінки, а ще скасування домашніх завдань для першокласників. А у Сумах відзначили 76-ту річницю визволення міста від нацистських загарбників. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятних знаків та меморіалів загиблих воїнів. Вшанували ветеранів, бо кожен з них – то жива історія, приклад мужності та патріотизму. Вересня – у день визволення. На меморіалі слави традиційно сумчани, представники влади, ветерани. Для кожного цей день особливий. День визволення міста для мене – це пам'ять. Це пам'ять про загинувших людей, воїнів. Це пам'ять про моїх близьких, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Про мою маму, яка була в застінках лагерів. Для неї як день визволення Сумщини, як і день перемоги, це були святі такі свята. І це відчуває і моя душа. В першу чергу для мене це вшанування пам'яті загиблих воїнів, віддати шану тим, хто захищав нашу державу, дав можливість мені, моїм дітям, моїм майбутнім внукам жити у вільній країні. Найбільша трагедія 20-го століття, Друга світова війна, докотилася до нашого краю влітку 41-го. 10 жовтня після запеклих боїв ворог зайняв Суми. Майже 2 роки господарювали загарбники на землях Сумщини. Окупанти завдали місту величезних матеріальних збитків. Зруйнували, спалили, розграбували 39 підприємств. Були підірвані і спалені цехи заводу «Фрунзе», рафінадний завод, текстильна фабрика. Фашисти підірвали 5 шкіл, спалили приміщення хіміко-технологічного технікуму, художнього музею. Не стало електростанції, водонапірної вежі, телеграфу і телефонної станції. Тільки військовополонених та мирних жителів, що загинули в роки окупації, нараховують майже 9 тисяч. Переважно із сумчан була сформована 293-я стрілецька дивізія і наддивізія народного ополчення. 2 вересня 43-го року війська 38-ї армії зламали опір і звільнили місто Суми від ворога. Михайло Іванович, 90 років, уродженець Житомирщини, в 43-му році був зарахований в партизанське з'єднання імені Малікова, зв'язківцем-розвідником. Говорить, тоді навіть 16-річним юнаком зробив свій внесок у справу визволення Сум. Щоб якомога наблизити звільнення нашої рідної землі від гітлерських захватчиків. Ми робили меру, пускали ешелони під откос. І живою силою, боєприпасами, продовольством. От, підривали мости, железнодорожні. Це в той час, коли визволяли Суми, так? Оце якраз звільняли Суми, оце ці дні, я припоминаю, це все. Дні і ночі були такі, що заглядали смерті в очі. От, не було спокою ні днем, ні ночі. Було таке, що були і голодні по 2-3 дні, а то й більше навіть. І на морозі, розумієте, от лягали у лісах, де спокійно. Наломимо голля ялового, соснового. На грудях ветерана небагато нагород, та з особливою гордістю він розповідає про медаль за мужність. Ми засідали на узбіччі доріг, от, щоб гітлерів як попідривали ми мости, ото, железнодорожні, шосейні. А потім гітлерівці знайшли дорогу таку незаметну, лісами і туди перевозили, що це все зарадя на фронт доставляли. А нам була команда зачистити і закидати гранатами їх. Оце я отримав цей медаль за мужність.
Полковник Геннадій Гажієнко на фронт пішов вже після визволення Сум. Проте 2 вересня для нього – це важливий день. Я сумчанин. Звільнення, освобождення Сум для мене не тільки календарна дата. 2 сентября я сьогодні був до пам'ятної фамілії батька. Отець мій – батальйонний комісар. Комісар батальйона погиб при освобожденні Харкова в 42-му році. 22 місяці і 23 дні Суми знаходилися під владою окупантів. Пам'ять про кожного загиблого солдата, військовополоненого, мирного жителя вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні 76-та річниця визволення міста Суми від фашистських загарбників. Багато років тому ви віддали все, що було у вас, життя, молодість, для того, щоб сьогодні ми мали можливість працювати, ростити дітей під мирним небом. Я хочу побажати нам всім миру. Я хочу побажати, щоб наша Україна була вільною, незалежною. А кожен українець пишався, що він саме українець, і що ми живемо на нашій рідній, вільній землі. Пам'ятати про подвиг наших дідів, прадідів, які визволяли місто, підіймали його з руїн, має кожен сумчанин, говорять посадовці. Сучасне ж покоління має все, аби любити Суми та працювати задля подальшого процвітання обласного центру. Наш синівський наказ вам, шановні і дорогі ветерани, живіть довго і в здоров'ї. Нехай Господь Бог береже Україну, нехай Господь Бог береже наше місто Суми. Ольга Галицька, Костянтин Гусєв, АТВ. Богатирські ігри, біг за здоров'я, фестиваль «Українське подвір'я», конкурс молодих панянок, солдатська каша та яскравий фейерверк. Так відзначила свій 280-й день народження та 76-ту річницю визволення «Шостка». Впродовж дня в північній столиці Сумщини проходили десятки цікавих заходів. В ювілейний рік офіційні заходи масштабніші, ніж зазвичай. На урочисту ходу «Шостка Артстеп» вийшли тисячі городян, робітники підприємств, лікувальних установ і навчальних закладів. Після ходи урочисто підняли прапор «Шостки», а на центральній вулиці міста розгорнулося музично-театралізоване дійство. Пісні, хореографічні постановки, виступи спортсменів. У День міста згадали про героїв, які визволяли «Шостку» від фашистських загарбників. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, а до вічного вогню поклали квіткову гірлянду слави. Сьогодні ми згадуємо всіх тих, хто боронив рідну землю. Низький уклін в першу чергу ветеранам Другої світової війни, які 1418 днів та ночей наближали світлий день перемоги. Сьогодні ми не можемо не згадати світ української нації, який на сході України боронить рідну землю, даючи нам можливість святкувати. Маючи нагоду, я вітаю вас зі святом, бажаю вам миру, достатку, процвітання. Так розпочинає святкування, яке триває до пізнього вечора. Міська рада підготувала для шосткінців десятки мистецьких, спортивних і розважальних заходів. Сьогодні ми святкуємо день народження нашого міста, молодого і перспективного. Міста, в якому ми живемо і працюємо, міста, в якому народжуються діти, місто, в якому ми підтримуємо промислові підприємства, розвиваються IT-технології. Шостка – це наше майбутнє, це наш спільний будинок, це наша спільна сім'я. Наш загальний обов'язок – кожний день робити, щоб шостка була красивішою, сучаснішою, а люди щасливіші. Слава шості! Слава Україні!
Доброю традицією святкування став фестиваль «Українське подвір'я Шоскінщини». Це справжня можливість жителям сучасного міста опинитися в старовинному селі. Ми всі городину, можете бачити, вже, правда, розібрали. І всякі-всякі смаковики. На сусідній вулиці солдатська каша, смакувати яку запросили ветеранів, дітей війни, учасників АТО. До Дня міста проводять богатирські ігри, турнір зі стрітболу та боча. Більше 500 учасників зібрали легкоатлетичний забіг. На базі арт-центру розгорнули майстер-класи для малечі та дорослих. Вихованці художньої школи спільно створюють іменинний шедевр. Рисуємо щастя в місті нашому. До цього процесу долучився і міський голова, додавши трохи яскравих червоних кольорів. На сцені у самому центрі міста проводять конкурс молодих панянок «Українкою я народилася», а далі – парад вишиванок. Для мене вишиванка – це мені вишивала мама, моя рідна, а онучку Владіку теж бабушка вже вишивала своїми руками, вклала туди любов. Яскрава, молода, перспективна. Так говорять про шостку і гості, і місцеві. Для мене сьогоднішній праздник – це слава і пам'ять тих, хто беззаветно служив цьому місту, отчизні, хто строїв, хто захищав, хто вложив здоров'я і життя свою. Ось це пам'ять для мене. Що мені подобається, що коли я їжджу вже не перший раз, що люди міняються, що більше становиться улыбок, більше становиться уверенності, як би сказати, в направлінні государства. Це місто найкраще серед усіх. Коли кажуть шостка, то інколи я і озираюся, тому що мені болить, якщо шостці болить. Мені радісно, якщо у шості таке свято, як сьогодні. Я пишаюся тим, що тут працює стільки багато людей, щирих, добросердечних. Я бажаю шостці багато-багато років залишатися такою красунею, якою вона є. Шостка, ти прекрасна. Процвітання желаю шостці. Очень приємно, що такий праздник є. Очень багато цвітів, бачу більше. З кожним годом все красивіше і красивіше. Під час урочистостей Микола Нага нагороджує почесними грамотами військовослужбовців, працівників підприємств та талановитих містян. Найбільше глядачів зібрала вечірня концертна програма. О 21-й небо над містом осяє феєрверк, який, до речі, виготовляють у шостці. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, ITV. Якщо відверто, так як святкує шостка День визволення та День перемоги, не святкує жодне місто на Сумщині. Це дійсно всенародне свята. Тут шанують історію, пам'ятають героїв. А відтак, впевнений міський голова, матимуть успішне майбутнє. Споживачам Сумигазбуту пропонують взяти участь в акції «Твоя енергонезалежність» та придбати резерв газу на новий опалювальний сезон за літньою ціною. Кажуть, це вигідно. Акція «Твоя енергонезалежність» стартувала 23 серпня і діятиме впродовж місяця. Протягом цього часу споживачам ТОВ «Сумигазбут» пропонують придбати газ на всю зиму за літньою ціною. Усі клієнти компанії, які не мають заборгованості за газ, можуть скористатися послугою. Активна вона і для отримувачів субсидій. Одне домоволодіння може замовити, закупити собі на опалювальний період із жовтня по березень місяць до 25 тисяч метрів кубічних газу. Ціна за один метр кубічних газу – 5 гривень 999 копійок. У НАК «Нафтогаз України» зазначають, таким чином споживачі зможуть скоротити витрати приблизно на 25%, оскільки взимку ціни на паливо можуть зрости. Якщо ціна на газ буде менша, ніж замовлена, то в цей період споживач може використовувати газ по тій ціні, яка буде діяти на даний час. Послугою в Україні скористалися вже 10 тисяч споживачів, серед них і пані Ольга. Слышала про акцію оптової покупки газу. Вважаю, що акція вигідна, тому що я субсидію не отримую. И для того, чтобы не сэкономить, предложили газ по более дешевой цене. И даже если в случае, если газ вдруг чудо случится и он подешевеет, то мне пересчитают, поэтому в любом случае выгодно. А если подорожает, естественно, вообще выгодно. Оформити покупку можна у центрі обслуговування клієнтів або ж через особистий кабінет на сайті. Для заключення даного
договору людині необхідно прийти з показниками лічильника і з паспортом і кодом споживача. Також споживач має можливість замовити дану послугу на сайті 104.ua в особистому кабінеті, не приходячи до центру обслуговування клієнтів. Використовувати придбаний газ можна буде під час опалювального періоду із 1 жовтня по 31 березня. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Не хочу наврочити, але те, що в період опалювального сезону газ подорожчає, чомусь немає сумніву. От тільки наскільки вигідно буде запастися газом, час покаже. У селі Піщаному планують відкрити територіальний підрозділ Центру надання адміністративних послуг. Сумська міська рада буде реалізовувати проект спільно з фахівцями програми «Юліт з Європою». Влітку село Піщане приєдналось до територіальної громади міста Суми. Міська влада вирішила, що і послуги жителі Піщаного мають отримувати на рівні із сумчанами. Для цього започаткували проєкт зі створення в селі підрозділу Центру надання адміністративних послуг. Реалізовувати його будуть спільно із фахівцями програми «Юліт з Європою», які допомагають створювати та модернізувати ЦНАПи всім громадам, що пройшли відбір. Цього року це 6 заявок від Сумщини. У серпні було оновлено центр у Ромнах, там вже надають 155 послуг. Безпосередньо в Піщаному буде створений за допомогою програми територіальний підрозділ, де будуть надані всі умови, буде поставлена меблі, техніка, навчання, програмне забезпечення, залучення громадськості до покращення їх знань, що таке ЦНАП, які їх права, що вони можуть там отримувати, щоб вони отримували, не до цього там отримували послуги і не їздили кожного разу в Суми. Мета проєкту – підвищити доступність та ефективність надання послуг на місцях. Для жителів Піщаного у територіальному підрозділі надаватимуть 13 груп послуг. Зокрема, паспортні, нотаріальні, державну реєстрацію прав на земельні ділянки, рухоме або нерухоме майно, реєстрацію місця проживання, призначення субсидії або соціальної допомоги, реєстрацію підприємців і решту послуг, які надають у центральному офісі у Сумах. Плануємо надавати всі послуги, ну, на початковій фазі, може до того часу ще і закупимо робочу станцію для виготовлення біометричних документів, оскільки це, ну, більш такий коштовний проєкт, тому необхідно його доопрацювати ще. А всі послуги, які безпосередньо надаються в центральному офісі, вони всі будуть надаватися і для мешканців цієї громади. Крім цього, обговорюють проєкти з надання у ЦНАПі послуг з реєстрації актів цивільного стану. Нині фахівці програми «Юліт з Європою» проводять аналіз спроможності громади. Нам, місту, поставлена задача – це відремонтувати дане приміщення. Ми повинні будемо заключити з громадою теж договір, це не менше 10 років на це приміщення. І потім уже наші ці, як кажуть, експерти, помічники, вони нададуть нам фінансову допомогу на створення робочих місць, облаштування. Це меблі, це комп'ютери, це архівний відділ. Тобто це велика допомога. Ми сподіваємося, що ми, виконуючи їхні вимоги, створимо гарний ЦНАП в селі Піщаному. Відкрити ЦНАП у Піщаному планують у 2020 році. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Навіть зламана нога не в змозі зупинити їх на шляху до мети. Вітер у вухах і свобода – все, про що мріють байкери. 10-й ювілейний байк-фест зібрав у Сумах любителів залізних коней з різних куточків області та України. Хто завітав на свято попри застороги лікарів та який подарунок на день народження отримав один з учасників фесту – дивіться далі. Чотири колеса рухають тіло, а два – душу. Байкери з посмішкою повторюють свою улюблену приказку і з гордістю демонструють своїх залізних коників. Поряд із новомодними байками – раритети К750 і МТ-10. Виставка мототехніки у середмісті супроводжується гучними оплесками. Одного із учасників фесту вітають дружина і друзі. З днем рождения, розкривай. Разом схватнем. Воістину, байкерський подарок. Ти замотала. Я катаю. У мене права є, у нього ще нету. Чесно, в шокі. Давно збирався. Ну, тепер по-любому прийдеться. Поліція міста Суми, привіт. Їздив би справі, звиняйте. У доброму гуморі байкери переповідають один одному новини і вітають з 20-річчям клуб «Віндрайдерс». Байкфест щороку – це суттєво нові емоції. Ви можете сьогодні побачити на будь-який смак безліч мотоциклів. Ми всі різні, але в цей день ми спільні і ми одні.
Образ поганого хлопця – скоріше продукт сучасного кіно. Учасники фесту спростовують міфи про себе, говорять, насправді вони миролюбні і життєрадісні. Как бы байкеры не смотрелись грубо и мощно, все добрые люди, и добрее байкеров нет на свете людей, я скажу так. Сергій Маковецький захоплюється байкерством вже 7 років. Жартує, усьому виною генетика. Я знайшов одну фотографію і зрозумів, звідки ростуть все-таки ноги. Це мама в 60-ті роки, яка летить на мотоциклі з коляскою, на якому не зеркал, нічого. Ну, тобто такий екстрім от тих лет ще. Отець у мене теж увлікався, у нього і по сей день стоїть його Юпітер. Середмістя здригається від гучних звуків сотень моторів. Байкери колоною рушають до табору «Ровесник», де проходить святкування ювілею клубу. Череп на одязі та в іншій атрибутиці для них – своєрідний оберіг. Мій лічащий врач буде доволений. Ще у травні Микола потрапив на мотоциклі у ДТП і тепер змушений шкутильгати, але травма не зупинила чоловіку на шляху до цілі відвідати байкфест. Ви знаєте, я попав в ДТП, перший вопрос, я думав, що це шутка у всіх мотоциклістів, але перший вопрос був, що з мотоциклом. Тобто мені не важливо було, що нога сломана. Ну, я не буду говорити, що всі святі мотоциклісти, мотоциклісти теж гади, і що ті. Ну, в основному по вині водителей автомобілів, тому що якоби вони нас не бачать і не слухають почему-то, як в моїй ситуації. Завітали на свято і гості з Краматорська. Дамір розповідає, аби приборкати залізного коня, довелося докласти вольових зусиль. Я завжди боявся на них садитися. От. Ну, потім в якийсь період часу я осознав, що пора, мабуть, це зробити, якщо не зараз, то вже ніколи. Тобто для мене мотоцикл – це свого роду як чоловік, як друг. Масові заходи всеукраїнського та міжнародного масштабу за участі байкерів у Сумах відбуваються вже 10 років поспіль. Люди розміщаються, люди харчуються, братаються. В принципі, аудиторія, більшість людей приїздять, ті, хто вже друг друга знає, по фестивалях. Хтось знайомиться тут, хтось знайомиться десь на виїзді, тому що ну, це дуже цікавий і пласт культури такий, субкультури, який в принципі в Україні вже набрав оберт і не один рік навіть в Сумах це все проводиться. Конкурси, фаєр-шоу і рок-концерт – дозвілля байкерів, як їхнє життя проходить весело і яскраво. Окрім свободи, вони понад усе цінують дух братерства. Анна Світлична, Євген Сердюк, Олександр Яловець, АТВ. Женіться за ідеєю, а не за грошима, і тоді в кінцевому рахунку гроші самі поженуться за вами, казав Тоні Шей. І немає нічого поганого в тому, щоб залишатися невеликим проєктом. Маленькі команди можуть створювати великі речі. На сьогодні все. Приємних вихідних, які цього разу присвячені Дню нашого міста. Всіх сумчан зі святом, процвітання кожній родині і місту в цілому. Побачимось наступних вихідних.